Обіцяв приїхати на День міста – зробив. До Дніпра із робочим візитом завітав президент України Володимир Зеленський. Щоправда, його приїзд став дещо несподіваним. Адже офіційно відомо про нього стало тільки ввечері п'ятниці. Проте підготувати все необхідне для його зустрічі встигли. Журналістів покликати також. Прилетів гарант не сам. Із собою взяв і нового очільника Дніпропетровщини, якого назначив напередодні. Ним, до речі, став 33-річний бізнесмен Олександр Бондаренко. Тільки-но отримавши посаду, новоспечений голова області почав обіцяти. Головне, щоб дії та наші всі амбіції робили кращим життя мешканців області. Це головне. І адміністрація буде працювати ефективно і на результат. На цьому і стоїмо, тому дякую і щасти нам всім. Та не очільником обладміністрації єдиним був насичений візит. Ще однією його метою стала інспекція нового мосту. Тож прямо з аеропорту президент направився до переправи. Щоправда, звичного кортежу гаранту не надали. Замість дорогезних броньованих автівок Зеленському підігнали тролейбус на акумуляторних батареях. Приїхавши центральною переправою, пан президент отримав чимало емоцій. Утім, запитань було ще більше, відповідали незалежні експерти. Ми проводили експертизу тих матеріалів, які укладалися на цьому мосту. За результатами нашої експертизи, попередній шар ремонтний був повністю демонтований. Це погано чи гарно? Що? Погано чи гарно? Ну, погано, звичайно. І його знову поміняли. І хоч така відповідь не дуже задовольнила гаранта, визнати, що мост таки відремонтували, довелось. Мост зроблено в строки, але якість мосту ми не можемо зараз підтвердити. Якщо можна, пан мер передасть мені особисто матеріали, я тоді звернусь до спеціальної комісії, і хай комісія приїжджає і приймає. Торкнулися і теми парі. Щоправда, переможця у ньому не визначили. Натомість Зеленський пообіцяв, суперечка триватиме, допоки експертна комісія не зробить свої висновки. Останнє слово у цьому, звісно, буде за президентом. На справедливе і об'єктивне. Лично вам. У вас на так, особисто я. Договорились. Домовились. З приводу парі продовжується. Парі продовжується.